Субота для мене – це особливий день. Особливий день спілкування з Богом, з природою. Це особливий день відпочинку і, саме головне, день пам'яті творчої сили нашого Бога. Коли Ісус Христос був на нашій землі, Він в суботній день не тільки творив чудеса, не тільки зцілював людей, але Він і навчав. Тому для мене особисто суботній день – це і день духовної насолоди. В суботу я маю можливість по-особливому спілкуватися з Господом через Слово Його, стверджуватися, що Бог – творець не тільки всього Всесвіту, але Він – творець кожного з нас. Він – творець нашого розуму. Ісус Христос сказав в Євангелії від Матфія в 12 розділі, 8 тексті, такі слова. «Бо Син людський – Господь і суботі». Він – творець суботи. Тому я закликаю вас, дорогі глядачі, поклонятися нашому Творцеві саме в той день, який Він визначив, як день Його творчої сили. Пам'ятаємо про це.